Всім привіт, я Саша Біус. Сьогодні я вам покажу Not Stages and Mods 0.0.1. Так, тут нічого інтересного не було, і здесь тоже. А тут преміум нельзя, і дебук не работает. Интересного можно найти только здесь. Вот. Вот уже стекол тут разница. Ну да, как бы. Только зеленая, ну, текстурка. Ну, пока все еще тиборсти. Не утило, а оно было звичайным, просто с текстуркой. И в доступных версиях то поправлю. Что не разбилось? Ну ладно, уже. Так, вам интересно знати, що буде далі? Конечно ж, ви всі знаєте, що буде кнопка Custom Pack. Дальше. Потом обычные уровни, потом Random Hit. Ладно. Я сьогодні все ж таки вирішив скачати фліп-клип незламану версію, поскольку мені не особо понравилось із-за того, що нельзя в галерею поставити, ну все ж таки. Можна, поскольку можна, ну, йдуть рекордер тут поставить, щоб це записувало. А от і о чем я говорил? Конечно же. Not Custom Pack. Хотя, понимаете, последней версии было 0.8.0. Лежит новая версия. Я не знаю вообще, где она. Поскольку вы сказали, что есть новая версия, но я не нашел новую версию с Not Custom Pack. Я максимум находил 0.8.0, но не эту новую. Я не знаю, как она. Скорее всего, тут просто ошибся и вырешил удалить код, а потом убрать ссылку и переименовать его в Not Custom Pack 0.9.0. Скорее всего. Это моя версия только. Ладно. Так, так, летай. И он же скла. Не разбилась та штучка. Упал тут взагалі. Упало. Фу, так. Стоп, подождите. Не звертайте на то уваги. Это все не я. Это мои родители. Ладно, окей. Так, опа-на! Нашелся. Так. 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 Разрушается и падает. Опа-на. Так. Попал. Окей, так. Давайте. А что? Только в меню. Короче, у меня еще багато шариков. Просто понимаете?
Почему тут слип 0.8.0 можно идти бесконечно? Реально бесконечно, поскольку она не такая сложная, она абсолютно легкая еще. Причем 0.8.0. И это пофиксили 0.9.0. И она стала сложнее и вечно и проходить вечно круги. Ну, бесконечное количество кругов теперь так не пройдешь таким образом. Только на 0.8.0 не получится. В 0.1 такой в помине не было. То, что было все абсолютно другое. Да, очень старой версии 0.1. Но это не самая старая версия. Это самая старая версия, которая вообще доступна. А самая старая версия — это альфа, которая вышла в январе 2013 года. Чтобы вы понимаете, насколько это давно. Опа-на! Ну, тут ничего интересного нема, в принципе. Но, к сожалению, даже это нужно показать, поскольку я даже покажу рандом спид. Ладно. Ну, сичнее, вернее, еще 2012 року. Ладно. Так. Я зроблю такий трюк. Не, не получилось. Нічого інтересного тут нема в залі. Жаль, що є такі класні версії пінот, але вони недоступні, тому що пінот не дають можливість для Android. А що, йому так важко дійсно зробити? Просто нам всього таке, от щоб зробити ігру із API в APK файл. Що там такого проблемного? Може треба попробувати в компу? Я взагалі не знаю, хто робить це кно, пожалуйста. Зроби відео, як це зробити на iOS, і якщо можливо навіть на Android, то і зроби це. И напиши, какие айфоны поддерживают эту игру. И на каких можно скачать, а на каких нет. Пожалуйста, сделай это. Ладно, так. У нас уже майже 500 шариков. Непогано. Навіть круто, но є одне но. Якщо я ударюсь, то буде погано, так як буде втрачен мультишар. А якщо б просто втрачалось би 10 шариків, а не мультишар іще, то тоді би було б більш нормальніше. Вот так вот можно робити. Круто! Причем попав точь в точь. Я завжди буду тепер так от робити в игре. Так. І прилетів. Так. Нет. Ладно, також зараз буде нова кімната. Як нова? Ну просто наступна буде зараз. Конечно ж, для чого я взяв вот этот? Конечно ж, она на самом деле мне не будет нужна. Ну тогда для чего я ее взял? Ладно, накоплю 4 этих зеленых и та фиолетовая зникне. Стоп, а я зараз бачу, что оно більш віддалені від от этого значка. Чи це і в оригінальному так? Я не знаю.
Якщо чесно, мені просто так здається. Скоріше всього. Ладно. Так. Так. Раз. Да. Раз. Да. Воу-воу-воу! Раз. Ну, пожалуйста, нет, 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 ну, пожалуйста. Ну, блин, не позбавлюсь. А что, все равно? Потому что тут будет двое и... И еще один в наступном чекпоинте. Ладно. Також ви заметили, що чомусь пише на чекпоінті 2, чекпоінт 3. Просто із-за дополнительного уровня. Ну, от кастом пак. Ситуація сталася. Ладно. Вот. Так, опа! Молодец! Промазал. Да. Так, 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 так. Yes, yes, yes. Next step. Вот. Так. Я всі використаю на цьому кімнаті. Ну, що правда. Ладно, все-таки. І ще для чого залишив. Хоча... Дев'ять... Шість... Це тривалість однієї четвертини кімнати. А взагалі тут в старих версіях це було 6 секунд однієї четвертої кімнати. Ладно, і... Я такою ж... знаєте? А ви колись робили таке? Ой, не так. Вибачте. Просто не так сделал. А колись у вас траплялось? А, нет, не там. А колись у вас траплялось? Вот. Нет, не это. Короче, я вам это предонстрировать не смог. Так же вы подумаете. А звідки у мене та штучка появилась раніше, ніж чекпоинт 3 зоны 4. Ну, це модиться, чекпоінт 4 і зона 4. Суть в кнопкастампаке. Тут рандом хіп, кнопкастампак, фестив глас мод. Поки що це 3 мода. А як вам ідея з кастом стегіс мод? После 11-го чекпоинта. Ну это в красном. Это морем почему-то розовый. Так хочу понятно это, что тут после старта добавлен еще один этап. Ладно, вау. Окей. Давайте подивимось над красивою анімацією. Графіка, якщо тут чесно, хороша.
алмаз можно ставить эту высоку. Может, он моей же ничего не меняет. Ну, конечно, чисто есть отличия. Но незначительные. Что ж, как будто их практически не видно. Поэтому, как бы, и это только, думаю, даже добавлять немного лаков. Ну, потому что тем выше графика, тем понятнее больше лагает. То, что он более яркий, более четкий и более нагружает систему. Ну и ну. Ладно. Какие тут ведьминости? Ну тут как бы все то же самое. Окей, угу. Так, два, три, четыре, пять, шесть, девять. Ну ладно. Ну и что будет? Ничего. Тут ничего интересного нема. Еще правда тут стекло червоное, и в смешительном крапковисом крапка 0 настоящий. Но он не такой красный, как смешить 0.8.0 настоящий. Ой, а что это за... Что это было? Ладно. Так. Я могу это исправить, сделав вот так вот и... Вот. Окей. Жаль, что это робил. Но, простите. Выбач, ты вернешься. Ладно. Если честно, я бы хотел бы отдельные моменты ускорить, а не весь видео, но я не знаю, кто сделает. Мне потребно, думаю, специально для этого монтаж мне потребно для этого. Но я не вмію монтаж робити. Це ж дуже важко, якщо чесно. Не пробило. Ну, прикольно. Також... Знаєте ви такий момент з тим, що тут є баг в зеленому кімнаті, ну, в зеленому етапі на третій кімнаті, там в кінці баг є з дверью. Тому що там раніше був тунель, реально тунель. І потім його перемістили кудись далі. В тих місцях, яких ще в цей момент не існувало. Ну от зараз існує їх уже давно. І навіть є уже догадки про 100 наступних. Тому що реально Медайкер уже давно не випускала оновлення для своєї гри. Та й взагалі воно вже нічого не робить з іграми. Ех, да. Ех, Медайкор, к сожалению, перестала випускати нові ігри і обновлення. Оскільки закінчились ідеї і... Или вони просто забили на свої ігри. Да... Сумно. Ми вже просто на всю половину зробили дороги.
треба потерпіти. Да, я розумію, що... Що ти міг би... Поставити на паузу, но... Я не хочу того робити. Тому я знімлю весь. Артем, я тебе не підведу. Також посмотрите, как вышел Владос 502. Он даже кнот кастом пак не прошел. А вот смотри, где я и с каким количеством шаров Владос. Да, он просто... Та не звертайте на ту увагу, ничего не было. Стоп, ну, пожалуйста, только не смейтесь, а то иначе я удалю это видео, пожалуйста. Ничего не было, честное слово. Ладно, я, короче, как-то попробую обрезать этот момент монтажом видео. Но это будет сложно. Ладно. Просто не звертайте на автова, Артём. И сделаю видео. Только сегодня не будет всех видео, а только один, максимум две. А остальные будет, завтра. Только понимаешь? Опа-на! Мне так кажется, что там будут баги с меню. Якимось навіть простим, оскільки він там не добавив ще одну штучку. Ще один рівень меню. І це означає, що рандом. І прям таки з меню не почнеш. Для цього треба спочатку зайти в останній рівень, а потім вже, який доступний в меню, а потім вже доходити до нього. Да, Клонот почему-то не продумал этот момент. Хоча надо було. Ладно. Окей, угу. Так. Молодець. Так. Дырку зробив. Так! Ні-ні-ні-ні! Ладно. Чего? Как такое может быть? Как-то обидно. Поскольку я ж купил неплохое устройство, а тут бац. Не знаю. Угу. Він тримався, той ромбик, і потім упав. Якщо чесно, заставити кристал перевернутись, ще не розбивши. Просто нереально. Можна, хоча складно. А от ромбик взагалі ніяк не зробиш. Отак. Якщо чесно, лучше... В цьому моменті, де тут буде 9 ромбіків, треба краще використовувати зеленку, безконечні шарики. Ніж огняний шар. Поскільки не будете витрачати шарики? Вот дивіться. Витратив не скільки, а насправді нічого не витратилося. От, краще. Краще в цьому моменті використовувати оце. Замедлення не обов'язково. А от шар
огненным вообще. Для чего брать? Ну, він тільки поскладнює геймплей. І робить складнішим. Бо тому що. Тому що нельзя зразу ж несколько раз нажать на много раз, короче. Ладно. Я другий раз підряд вдарився. І доводиться знов пробувати. Невидимий блок? Я то колись не бачив, якщо це, ну, ви подумаєте, що там нема невидимого блока. Ну, я так думаю, він для того, щоб не падав. Ладно. Зараз шарики стояли на якомусь невидимому платформі, де тут було безкінечні шарики. Я не знаю, як мог лимедайкер так допустити. А чого вони можуть зробити з чекпоінтами так, щоб можна було б вообще їх змінити і випустити нову версію? А іменно 1.5.0. Хоча це буде не офіціал. Но, ну, если... Но, если честно, я надеюсь за то, что все-таки оригинальные разработчики почують мене и зроблять 1.5.0, где тут будут добавлено нові чекпоинты, их будет 4 новых. Про яких я також зніму відео. Коли то станеться, ну, я так думаю, що то ніколи не буде. Ні, тільки, пожалуйста, не кажіть, що це сохранилось. А то інакше все, фіаско. І буде плохо. Фух, тільки ще, правда, безкінечні шарики не сохранились, ну да ладно. Завжди це так. Ну і не тільки з ним, ну і з огненним шаром, і ну і з замедленням. Ладно. Я вже третій раз вдарився. Так. Ні. Ви бачили? Я чуть ледве не зробив фіаско. Так. І... Ладно. Окей. Хит 0.8.0, він чується по-інакшому, та музика. Ладно. Ладно. Так. І треба нажимати на кнопку. Я не буду.
Я не буду. Фуф. Так. Не, не получилось. Нет, нет, нет. Я зараз зроблю вот так вот. І надіюсь, мене не викинуть в меню, а то. А то буде фіаско, і тоді доводиться все заново. Уже четвертий раз. Вау, також як красиво. Хоча, ну, вже дуже багато раз то бачили. І це не є дещо новим. Ну, все-таки. Угу. Ладно, і... Раз, два... Так-так-так! Уф! Попав. Так-так. Нет-нет-нет. Нажал. Один, нажал два. Він точно тут знадобиться. Він може знадобитись, наприклад, на чекпоінт 10 зони 2. Але скільки тут швидко, ну, якщо ви хочете, наприклад, зробити... ну, спіймати всі кристали. То з цим буде гораздо легше. А чо я зразу дві? Я ж одну нажимав. А що це було? Ладно, і... Стрибають просто на все самі по собі. Ладно. Також... Якщо чесно, приглянуться на текстурку важко. Воно в основному, ну яке, ну знаєте, тут просто блок і все. А тут буває таке, що прорисоване дещо на блоці. Крім кольору ще дещо. І це більш прикольніше. Також, то місце – це заявочка на фінал. Окей. Угу. О, дивіться. Бачите, тут рожеве, а тут уже червоне. І також зараз ви можете подивитись на текстурку. От дивіться. Воно якось складно зроблено. А от тут інше, от дивіться. Ладно. Ну не час для цього зараз. Ой-ой-ой-ой! Не попав. Так, ми вже майже у цілі. Стоп, а чи воно
саме по собі. Що, там невидимий блок? Не зрозумів нічого. Скоро кудись пропало. Також знаю такий баг. От, дивіться. Я не знаю, як ми дайкер могли таке допустити. Ну що, ну вже не міг Клод сам повиправити за них. Та й взагалі, він колись стане розробочником за них. Де тут він буде ще создавати нові левели. І буде доступне з меню дивитись. Ну, тільки про то можна разі що почитати. Навряд чи він то захоче, думаю. Хоча, коли буде прикольно вийде, то навряд чи я думаю, що загласиться на це. Та ще що подумають компанії Медайкер, коли побачать от таке от. Та ще коли він буде в плеймаркет умовляти просто на все. Ладно. Так. Вау. Так. Так. Зараз у нас буде вот таке от. Ну, ви вже знаєте. І зараз ви будете в шоці. Тому що зараз буде таке, що ви просто не чекали. От, дивіться, якщо вам інтересно. Чого? То також на тумі звичайних рівнів, які були до цього, тут ще є, ну, ті якісь незнайомі. Із безкінечного режиму це. О, як все так швидко. Ладно, так, і що у нас буде? Ого, так ось тут є навіть прогрес. Марвор такий, вот той вот. Ну, розумієте? Це буде довго і ми все рівно узнаємо, що там буде. Тому відео буде подовше. От перша половина буде із машини звичайної, плюс кнопка стопа там буде в самому початку. І пості буде смот. Ну просто текстурка. Другій половині, в втором часті відео, там буде вот так вот. Ладно. Так.
А так... Пустота. Зараз дещо буде, і... От таке от. Так-так. Ой-ой-ой, так-так-так! Також ви не чекайте грел раз, оскільки я запросив то і його більше ніколи не зроблю. Так. Так, так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дійсно. Навідані блоки. Оце так. Чекпоінт 8, зони 2, там невидимі блоки є. Воно для того, щоб не упав. Оскільки там, думаю, повітря нема. Ну, є, можливо, ну не знаю. Також є такі лінії, в яких гравітація абсолютно нульова, де вони далі летять вверх. Ладно. І... Так. Опана. Бах. Ладно. От ми вже чуть-чуть продвинулись. От ви вже бачите. Ладно. Також у мене зараз було всі види бонусів. Також робити обзор я не буду, скільки вже зі смашкітом вже стільки відео зробив, що вже нема смислу робити. Так, то частиці. Тут пустота. Тут частиці. Так ось, ви бачите, що тут колір, як будто би в іконці пін-аут. Ви не замітили того? Ну, я замітив то. Не сильно змінилось. Тільки тут. Більш сильніше стало. Сильніше стало. І розумієте, просто туди рожеве, а тут сині. Іноді там може бути такі збої рандомні, що може бути рандомні кольори. Ну, такого нету.
Продолжаем. Так, так, так. О-о-о. Тут снизу уже такое зеленое, а тут сверху синее. Що, так подумати, то там насправді рай дуже, оскільки щоб покопатись дуже глибоко, то можна побачити взагалі жовте і так далі аж до червоного. От зараз тут більш жовтіше тут, а от тут от біліше. Так. О! Ладно. Ой. Так. Вот якби тут також текстурка сохранилась. Я також замітив, но як ви розумієте. І також не забувайте, що я граю на самому старому версії 0.0.1. Є вже 0.0.2 і 0.10.0 і 1.0.0. Ну все ж таки. Ну я то не знімав взагалі, тому от це от перше відео. І потім буде новіші версії. І будемо доходити аж до самого кінця. Також представте собі таке уявлення, що гра стане раптом, ну, кінечним, де тут буде кінець десь дуже далеко, і там просто навсього далі будуть стіни. І залежить, скільки зможеш довго протриматись, це залежить від кількість шариків. Там, ну, будуть причому стіни на стороні, якою ти рухаєшся. Возле дверей це. Зараз я тримаю всі види бонусів. Це замедлення, безкінечні шари і вогняний шар. Ви вже і так знаєте. Так, ми чуть-чуть далі вже. Не попав. Ладно, так. Зараз вот так ото, так от. Вау! Так. Раз-два. Ладно. Вау. Ладно. Також. Да. Було крутить, но тільки для мене минула спроба по зробленню другої частини 250 підписників спеціал. О чому я говорю? Бо тому що я випустив тільки другу спробу, тому що коли я спробував першу, то там
автоматически писали, що тут якісь авторські права, YouTube. Ой, просто КДЗ какой-то непонятный. Просто на все. Короче, я хочу, чтобы это почистили, и этого не было. Колер може не змінюється. Хоча я змінюю, але... Ну, не сильні. Так. Тут ми старта не наблюдаємо. Як будто би є сирівні, ну от... Ну от старту не було. А також кнопка стампати нема. Також це не повноцінний рандом хід. Якщо ви хочете одразу і не мовчити до доходження, то треба... скачувати рандом. І це така файла. Ну, і ви можете також вибрати собі на вкус версію. Тут є від 0.99.0 до 2.1.6. І вибирайте. Ладно. А ми зараз іще далі. О, вже година йде запис. Ну, майже. Ну, все-таки. Раз, два, три, чотири. Ну. Так, ну, давайте просто я поки що буду мовчати. Стоп. А як зараз пролетіло? Там було лазер. Звертайте на то уваги. Угу. Тут як будто би якісь трубки. О, музика як будто би там у регуляра боя. Ну, як би сказати, просто тут. Там показывали, что обновление телеканала. Хотя первое видео про это, там было написано Франц. На самом деле его канала не телеканала. Не канала на YouTube, а телек не существует. Опа-на! А чё загенерировалась стена прям-таки на другом лоте оранжевом? Розділа стіна. Що це таке? А взагалі, я поворачуюсь? Ні. Ми майже у цілі. Це тільки ефекти є, колір і музика. Раз, два. Я також не буду доходити до такого, коли буду вилітати. Якщо ви так сильно хочете, то набираємо тут 100 лайків. Ну, а от для другої частини потрібно 15. Так що... Шо...
для того, щоб вийшла друга частина, ну, крапка 0, крапка 2, потрібно 15 лайків. Так, думаю, зараз вилетить. Надіюсь. Що? Та ні, нічого абсолютно. Вау, як я до вийшов. От дивіться, що це таке? Ну при цьому, ви думаєте, що там червоне? Як ви вже побачили, якщо я туди зайду, то буде... І за того, що якщо зайти, наприклад, ну, припустимо сюди, то там буде насправді щось інакше, ніж то, що ви бачите на меню. Ну, тут преміум, к сожалению, никак нельзя получить, поскольку тут кнот просто нам все не дал эту возможность. Я так думаю, що якщо попробувати лакі патчером, то думаю, просто нам все буде вилітати. І також подивіться, чому? Чому чекпунт 12? Воно виглядає... Не по-новому, а якось... Ну, там мало бути, я так думаю, щось друге. Наприклад, другая текстурка, не то, що здесь. Добре, на цьому все. Я Саша Білоус. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. І всім пока-пока.